Друзі, вітаю, наш ефір триває. Дякуємо вам за довіру. Найближчі дві години з вами Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви з нами. Данія, Нідерланди очолять підготовку українських пілотів для літаків F-16. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін після засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», що відбулась 25 травня. Він зазначив, що найближчими тижнями Міністерство оборони працюватимуть зі Сполученими Штатами і іншими союзниками над розробленням системи навчання. Остін повідомив, що Норвегія, Бельгія, Португалія і Польща також уже запропонували зробити свій внесок у навчання на F-16. Окрім того, він очікує, що до цієї ініціативи приєднаються й інші країни. Україна робить усе необхідне, аби пришвидшити отримання від західних партнерів F-16. Про це йдеться в заяві керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Він каже, що зовсім скоро розпочнеться і навчання наших пілотів керуванню винищувачами. Що стосується строків? Я думаю, я впевнений, що все, що стосується української сторони, а була проведена дуже плідна підготовча робота, ми все зробимо дуже швидко, і я дуже сподіваюся, що мова йде не про якийсь дуже довгий строк, а йде про місяці, але будемо робити все, щоб це сталося як можна скоріше. Речник повітряних сил Юрій Гнат заявляв, що передача Києву цих суден – поштовх на шляху до перемоги. Разом з тим, зауважує, що точної кількості літаків, що маємо отримати, зараз не оприлюднюватимуть. Надати для захисту неба самовинищувачі F-16 Україна просила світ з перших місяців повномасштабного вторгнення. Але зрушення сталися лише останніми тижнями. До того, Сполучені Штати, які є розробником винищувачів, вважали, що передавати F-16 недоцільно через його високу вартість, адже їх дорого буде обслуговувати. До того ж, у Пентагоні побоювалися, що до росіян потраплять американські технології, включно з радіоелектронікою та радіолокаційними обладнаннями. Побоювалися у Вашингтоні і того, що Україна зможе завдавати ударів по території Росії. Нині ж усі побоювання розвіялися, і світ готує винищувачі F-16 вже відправляти до України. Утім, скільки саме, поки не уточнюють. Щодо кількості, безумовно, ніхто не буде передавати поштучно ці літаки. Ці літаки будуть передаватися підрозділами. Авіаційні підрозділи – це щонайменше ескадрилья. В нашому варіанті це 12 плюс літаків. У західних партнерів ескадрилья має більше – до 18 літаків. Про надання Україні F-16, про переваги цих літаків, на що сподіватися та, власне, що робити, говоримо з Валерієм Романенко, експертом з авіації. Він сьогодні завітав до нас в студії. Пане Валерію, вітаємо. Отже, доброго ранку. За вашими відчуттями, справа зрушила з місця, правда? Ну, ми ж бачимо цілу коаліцію, не те, що одна країна сказала, вже 5 і інші готуються приєднатися. Кількість літаків не уточнюється, зрозуміло, з безпекових причин. Зокрема, це одна з причин, але за вашими оцінками, скільки винищувачів F-16 потрібно Україні для того, аби на полі бою був помітний результат і певний переломний момент здійснився? Ну, для результату потрібно мінімум ескадрилья. Для переломного моменту набагато більше. Ескадрилья, нагадайте глядачам, 12 це? Літаків. Ну, це у нас ескадрилья, 12 літаків. Натівська, вона більша, до 20 літаків. Да? От. Скажімо так, одна ескадрилья, вона створить вже таку ситуацію, коли кожний український літак, який підніматиметься в повітря, для росіян буде F-16. Тобто вони вже будуть, ну, в очікуванні, буде нервозність окрема, да, яка ще й спровокує їх на те, щоб протиповітряна оборона і їхня авіація повторила, значить, той випадок, коли було в Брянській області, здається, збито 4 літаки, да, одним махом, так, за один день. Там два літаки і два гвинтокрила. Так. Ну, 4 літальних апарати. Да? От. А для того, щоб ми вже могли подавити російську авіацію, то нам потрібно набагато більше. І при чому бажано два типи літаків – F-16 і F-15, так як мінімум парочку. Давайте про всі ці стратегічні моменти, про те, де вони будуть найефективнішими, ці літаки, на якій ділянці фронту, поговоримо пізніше трохи детальніше, а зараз давайте додамо інформації. F-16 – це найчисельніший літак на військовій службі у світі, а загалом з моменту початку виробництва сконструювали та продали приблизно 4600 літаків. Винищувач було створено ще 48 років тому, і він до сьогодні залишається основною
і основою військової авіації багатьох країн світу. Одна з основних переваг F-16 – це універсальність. Літак можна задіювати як в протиповітряній обороні, так і для бомбардувань. Він може знаходити цілі за будь-яких погодних умов і виявляти літаки, що летять на низьких частотах при радіолокаційних перешкодах. Крім ракет, винищувач має шестиствольну авіаційну гармату, що здатна завдавати 6 тисяч пострілів на хвилину. Олександр Кочетков, аналітик, фахівець з ракетного озброєння, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас. Пане Олександре, на полях G7 Володимир Зеленський назвав рішення Сполучених Штатів взагалі про дозвіл на передачу літаків від союзників і про навчання українських пілотів ледь не історичним. Ми от зараз почули основні характеристики цих літаків. Чи дійсно така міць на озброєнні сил оборони і передача реально означає якийсь історичний переломний момент? Ну, за попередніми оцінками, з якими я абсолютно згоден, поява в значній кількості, бажано, щоб їх було приблизно 50, ну, поступово так, мабуть, що і буде, ну, поява таких літаків може зробити перелам на фронті навіть більше, ніж поява славетних хаймарсів, які дійсно позначили це перелам і перехід України до контрнаступальних дій. Я хочу зауважити, що так, в світі є і більш сучасні, більш потужні літаки, тих самих американців є F-22, F-35, ну, але F-16 якраз є, нас дуже полюбляють в технічній сфері казати, це оптимальний вибір. Це дійсно оптимальний вибір за безліччю показників. В нього достатньо великий бойовий радіус, там понад 1500 кілометрів. Він може нести близько 9, навіть більше в різних там варіантах бомбової там бойової нагрузки. Але головне те, що він достатньо простий в керуванні, і от тут дуже важливо, що він достатньо простий в обслуговуванні. Так, він складний і складніший, ніж пострадянські літаки, той самий МІГ-29, яким ми користуємось. Але відносно до інших натівських літаків, він достатньо простий в обслуговуванні. Тобто це дійсно оптимальний вибір. І тут хочеться побажати, щоб як найшвидше, як найбільше. Дякую. Давайте якраз поговоримо про технічні особливості, особливості їх обслуговування літаків F-16. Пане Валерію, от пан Олександр каже, що в чомусь він складніший цей літак, але в чомусь він надає перевагу. Ви можете охарактеризувати, коли Україна отримає ці літаки, наскільки ефективно вона зможе з ними працювати? Чи достатньо у нас фахівців, скількох потрібно навчити? Ну, фахівців у нас взагалі нема по цьому типу літака, бо ми його тільки двічі бачили. Він двічі прилітав в підрозділи Національної гвардії, брали участь у спільних яких заходах. Да? От. Але літак, ну, загалом, дійсно, він в обслуговуванні досить простий, але, наприклад, ну, якщо взяти просто інформаційний потік, який отримує пілот цього літака під час бойового виліту, він на порядок більший, аніж наш літак. Тому що, коли F-16 вилітає на завдання, на нього працюють ще кілька літаків. Угу. Літаючий радар, літак постановки перешкод, літаки розвідки, і в режимі реального часу пілот F-16 отримує повну інформацію про тактичну обстановку в районі, до якого він летить. Де ворожі літаки? Чи зручно йому їх атакувати, чи навпаки, треба негайно вийти з району, бо для нього небезпека. Угу. Де зенітно-ракетні комплекси, яка протидія, що з ціллю відбувається, по якій він має наносити удар. Тобто в цьому плані на льотчика навантаження набагато більше. Крім того, ну, дальність удару, робота з радіолокатором, робота з бортовим комплексом оборони. Безпека більше у льотчика F-16, ніж у наших льотчиків. Mm-hmm. Але і кваліфікація, і навички мають бути вищими, ніж зараз ми маємо. І кількість інформації, яку він має обробляти і приймати правильні рішення, вони набагато більші. Тепер щодо самого літака, щодо ситуації для повітряних сил в цілому. Да? Зараз ми маємо 4,5 типи літаків. Два винищувачі типи різних. МІГ-29, Су-27, штурмовик і бомбардувальник, і розвідник на його базі, половинка, скажімо, типу. Да?
А так ми маємо F-16, один тип літака, який виконує всі ці функції краще, ніж всі ці спеціалізовані літаки. І якщо раніше, от, наприклад, бомбардувальник сів на базі винищувачів, його там можуть лише заправити. Зараз F-16 буде як рідний на всіх аеродромах, якщо ми повністю замінимо парк. Давайте тоді про інфраструктуру також не забувати, оскільки ви кажете, що справді цей F-16 настільки унікальний, що він може бути от рідним, та він може бути сідати, дозаправлятися в будь-якій, на будь-якій локації. Чи достатньо цих локацій, панове? Давайте долучимо Кирила Сазонова, військового Збройних сил України, добровольця спецпідрозділу ХОРТ, політолога. Пане Кирило, за вашими відчуттями, за вашими оцінками, наскільки зараз є прийнятною інфраструктура, авіаційна інфраструктура України для того, щоб прийняти ці літаки в Україні? Що потрібно зробити, аби їх вдосконалити, якщо потрібно? Чи всього достатньо насправді? Ну, это вопрос к специалистам больше в авиационной отрасли, я же не авиационщик совсем. Пане Кирило, давайте до вас тоді питання таке. Дивіться, одразу після була заява про те, що українських пілотів вже будуть навчати у Сполучених Штатах, і от, мовляв, Україна зможе отримати літаки вже ближче до осені, ймовірно, навіть у вересні. І от Міністерство закордонних справ Російської Федерації, звісно, одразу відреагувало у своїй манері, почали одразу погрожувати, мовляв, така передача матиме наслідки безпосередньо для Заходу, і, мовляв, у Росії є чим на цю передачу відповісти. Як ви гадаєте, чим можуть відповісти? Знов червона лінія. Ну, нас же це не лякає зовсім. І нема чим відповісти. Ну, насправді, що відбувається? Ну, як відбувається передача вооружень Україні? Сперва Україна неофіційно, не обсуждає це в СМІ, об'ясняє партнерам, що нам потрібно і зачем. Второй пункт. Союзники приймають неофіційне рішення допомогти Україні в цьому питанні. Далее, эта информация тестируется, забрасывается в СМИ со ссылкой на источники. Потом принимается решение о подготовке украинских пилотов, операторов, механиков-водителей танков или групп для управления Хаймарсом. Они обучаются. Потом официально звучит информация о передаче и, собственно, происходит сама передача. Вот так по пунктам было с танками, с САУ, с Хаймарсами. Точно так же происходит и с самолетами. Поэтому, когда вчера глава Офиса Президента Андрей Ермак говорит о том, что вопрос дней или недель подготовка украинских пилотов начнется, то значит уже решение принято, о чем я в принципе и писал. И возможно пилоты уже учатся, просто никто же не афиширует этого. Так что вопрос по F-16 уже решен. Решен в пользу Украины. Все. Россия ничего не сможет сделать. Насколько они нам нужны? Они нам нужны, но это есть две очень важных причины. Первая причина. Они нам нужны на фронте, в частности на Востоке. Потому что вражеская авиация доставляет немало проблем ракеты. И по их логистике тоже нужно бить, и по их складам. И в небе нам нужны наши самолеты. И на южном направлении точно так же. Второе, все-таки для отражения ударов противника по украинской инфраструктуре. Это же не шутки, мы каждый день славим ПВО за то, что они сбивают вражеские шахеды, вражеские ракеты. Тем не менее, ущерб Украине приличный нанесен. За зиму они разрушили практически 50% энергетической инфраструктуры. И ее нужно восстанавливать, значит, в следующем году будет очень тяжело. А для украинской экономики это в условиях войны задача очень тяжелая. То есть Укрэнерго, те же Энергоатом, они фактически в убытках. То есть нас неизбежно ждет хотя бы небольшое повышение тарифов, необходимое на восстановление. Но чтобы восстанавливать спокойно, чтобы могли восстанавливать нашу энергетическую инфраструктуру, мы должны знать, что она защищена, ее не разрушат опять. Иначе это будет бег по кругу. Поэтому самолеты и ПВО-системы нам нужны. Тем более они нужны нам в контексте того, что, будем реалистами, выход на границы 91-го года и объявление нашей перемоги вовсе не значит, что прилеты с той стороны прекратятся. Правильно? Они могут опять кричать, это не мы, это случайность, и швырять нас какие-то ракеты из-за уже новых, ну, наших кордонов, на которые мы выйдем. Поэтому нам эту тему придется развивать дальше и жить как Израиль. То есть авиация, ПВО – это то, что нам очень нужно. И похоже, руководство Украины смогло убедить союзников в том, что это именно так, потому что самолеты на фоне всего прочего – это очень дорогие вещи, их обслуживание дорогое, и сами самолеты по себе очень дорогие. И наше руководство таки смогло убедить партнеров, что это необходимо. Это их очень большая дипломатическая победа.
Дякуємо, пане Олександре. Пан Кирило вже сказав, де частково відповів на запитання, де будуть ефективними ці літаки, на яких ділянках фронту, чи ви можете щось додати від себе, і так само адресую вам запитання про інфраструктуру, бо це теж важливо. Ну, по-перше, якщо якась військово-воєнна тема потрапляє в СМІ, це означає, що це вже процес іде. І тут я з паном Кирилом абсолютно згоден. І я абсолютно не буду здивований, якщо в Україні найближчим часом, яким дивним чином з'явиться щонайменше два аеродроми, які принципово підготовлені для прийому і обслуговування літаків F-16. Ну, ви розумієте мене, що відразу це не, тобто відразу це відбутися не може, але достатньо швидкими темпами, тобто попередня робота вже ведеться. Я абсолютно не буду здивований, якщо ці літаки частково будуть обслуговуватися в сусідніх країнах, які входять до блоку НАТО. Тобто якась складна там проблема може виникнути, і вони будуть обслуговуватися там. І це означає фактично, що НАТО вже не боїться якихось там ракетних ударів, і воно готове відповідати. П'ята стаття нікуди не дівається в уставі НАТО. Тобто вони готові відповідати, якщо вони дають F-16, це означає, що вони готові відповідати на потенційні удари Росії. Що тут важливо розуміти, якщо на один літак F-16 потрібно там одиниці пілотів, ну там 3-5 максимум, а то технічного персоналу нужні десятки фахівців. І вони відразу теж не з'являться фахівця технічного, який обслуговує цей літак, навіть важче підготувати, ніж пілоти, тому що пілоти українські вже мають певну підготовку, а от технічним доведеться починати повністю з нуля. І тут є варіанти, знов-таки не буду здивований, якщо з'являться бажаючі колишні підкреслюю, військові з країн НАТО, які вже пішли у відставку і потім перейшли там в іноземний легіон український, там перейшли на службу ВСУ і допомагають там в справі захисту справедливості і незалежності України. Щодо виконання бойових завдань, тут можна тільки теоретизувати, але за технічними характеристиками цей літак F-16, він здатний достатньо легко прорвати кордон, обходити протиповітряну оборону агресора і перехоплювати ворожі літаки, які несуть ракети, завдають ракетних ударів по Україні ще на територію Росії. Зараз ми маємо 150 кілометрів ефективної, максимально ефективної дії протиповітряної оборони. Тому ворожі літаки, стратегічні бомбардувальники підлітають до нас на 200 кілометрів, маючи 50 кілометрів запасу, і в безпеці атакують нас цими ракетами і повертаються знову на базу. Поява таких літаків, як F-16, все це повністю зруйнує. Вони можуть з'явитися будь-де на території Росії і збити атакуючи Україну ворожий літак ще на російську територію. Це принципово важливо. Пане Валерію, я бачу, ви хотіли відреагувати, і все ж таки хотілося почути, наскільки Україні зараз, ну, про наші перспективи розбудови саме інфраструктури для обслуговування. Винищувачі, будь ласка. Тут ми маємо принциповий момент. Американські літаки мають працювати з гладеньких смуг. В них шасі не пристосовано для наших плитових аеродромів, злітно-посадкових смуг, роліжок. Але півроку – це строк навчання пілота. За цей строк потрібно буде підготувати і наземний персонал, який буде обслуговувати літаків, а це приблизно на кожний літак, ну так, згрубо візьмемо, 10 фахівців. Ну, плюс ще на підрозділи кілька офіцерів бойового управління, але це вже інша справа. Так от, за цей час ми встигнемо підготувати аеродроми. Крім того, в нас є кілька міжнародних аеропортів, які відповідають цим стандартам. Причому ці аеропорти, вони спільного користування з військовими підрозділами, які раніше в них були. Да? А військові підрозділи мають бетонні захисні укриття.
Тому ми можемо одразу на, там, на двох, трьох, чотирьох аеродромах, там навіть більше, використовувати ці літаки одразу і поступово вводити в, так би мовити, в експлуатацію ще по одному, по одному, по одному аеродрому. Ну там, я не знаю, мабуть, місяць, якийсь час. По-хорошому, скільки б таких аеродромів потрібно було б? І вже дивіться, ті, що є, отримали, отримали ми 12 літаків. В жодному випадку вони не будуть працювати з одного аеродрому. Бо його накриють моментально масований наліт, і ми знову залишимося при своїх, як кажуть. Да? А ці літаки будуть моментально розосереджені по ланках. Не більше 4 ланка, 4 літаки, 2 пари. Кожна ланка на одному аеродромі. Тобто моментально нам потрібно 3 основних аеродроми і 3 запасних, оперативних. Отака мінімальна потреба. І ще я хочу сказати, що ви питали, на яку дальність будуть працювати ці літаки. Їх дальність дозволяє працювати над усією територією України. Жодних зальотів на територію, навіть окуповану, не буде. Нема сенсу в цьому. В них дальність ракет 120 кілометрів, а залітати на російську територію забороняє домовленість з союзниками. От якраз про терміни говорили, влада нині робить усе, щоб скоротити час до появи в українському небі нових і потужних літаків з українськими пілотами. Про таке запевнив президент Володимир Зеленський. Цей глобальний крок дасть змогу розширити оборонні можливості, бо лише з потужними літаками система протиповітряної оборони стає повноцінною. Перший же український F-16 стане одним із найсильніших сигналів від світу, що Росія через її ж агресію лише втрачатиме. Буде слабшою, ставатиме ще більш ізольованою. Це буде сигнал, що російський терор програв. А наш світ, який заснований на повазі до незалежних націй і до права народів самим обирати свій шлях, вистояв. Пане Олександре, почули президента, з усім погоджуємося, але хотілося б саме поговорити про інфраструктуру. Ви казали, що, можливо, вони, ці літаки, будуть частково базуватися за кордоном. Але тут водночас ми ризикуємо, що навіть залітаючи на територію ворожої країни, ми порушуємо таким чином домовленості з союзниками. А чи не буде, на вашу думку, отакий варіант базування F-16, наприклад, в тій самій Польщі, розцінено ворогом, як ескалація подальшого конфлікту, як залучення країн НАТО в цей конфлікт? І це може призвести до якихось неочікуваних маневрів і дій зі сторони окупанта. Як гадаєте? Ну, треба чітко відділяти розмови політиків і реальні бойові дії, якими займаються воєнні люди. От те, що політики кажуть, це там певні там упередження, певні промови, що ми там забороняємо або не хочемо, все такі. Ці самі промови йшли про Хаймарс, не можна там його надавати, тому що будуть обов'язково удари по території Росії. Та Боже, Боже мій, на Україну напали, це не спровокована агресія. І навіть вже в ООН визнають, що треба з цим щось робити, а ООН це надто бюрократична структура. Тобто війна війною, а політичні промови – це політичні промови. Я абсолютно переконаний, що те, що треба буде робити, те й буде зроблено. І якщо наші партнери, наші союзники там не хочуть, щоб щось відбувалося, то вони мають змогу, практичну змогу, ну, не надавати підтримки. Оці літаки, зокрема і ракети, які там нам надають, вони ж не можуть працювати без допомоги радіолокаційних і інших засобів наведення, супутникової розвідки. Оцих цих аваксів літаків, які підтримують роботу літаків. Якщо цієї підтримки з боку наших союзників не буде, то відповідно ми не зможемо виконувати певні завдання. Тобто тут ситуація абсолютно прозора. Але мені дуже подобається. Американці, політичні діячі, розповідають те, що треба розповідати дипломатам, а поважні військові люди з тих самих Сполучених Штатів, вони кажуть, що воювати треба так, щоб знищити ворога. І оце є головним. Тут не можемо з вами не погодитись. Дякуємо. Олександр Кочетков, аналітик, фахівець з ракетного озброєння, був з нами
в ефірі. Дякую. Пане Кирило, якраз хотілося б продовжити цю тему. От ви згадали Ізраїль і про їх протиповітряну оборону. Розуміємо, що вона складається з кількох рівнів. І, звісно, одним з теж основних є і можливість нанесення ударів безпосередньо по пунктах виліту ракет, які б'ють по житлових кварталах, зокрема. І от пан Олександр сказав, мовляв, треба розрізняти заяви політиків і заяви військових. Так? Нам сказали чітко, що наносити удари там, по території Росії з літаків F-16 не можна, але це політична заява. Утім, знову ж таки, для того, щоб вибудувати могутню систему протиповітряної оборони, ймовірно, застосовувати такий метод все ж таки доведеться. От наскільки будуть корелювати політичні заяви з тим, що будуть робити військові? Давайте так, для того, щоб не підставляти наші сили оборони, утім, якось обтікаємо, будемо намагатися на це питання відповісти. Ну, ви знаєте, ну, Олександр Кочетков совершенно справедливо сказав, що ми можемо розміщати самоліти на території Польщі прямо от швидко, зараз. А що стосується правового статусу, так Росія з Білорусі вчора прийняли рішення, що російське ядерне оружие буде розміщено на території Білорусі. Не передано Білорусі, у Білорусі не буде управління, Білорусь не становиться ядерною державою. Просто Росія розміщає там своє оружие. А мы на территории Польши разместим свои самолеты. А что касается российских заявлений, возмущений, как на них реагировать, знаете, у нас есть очень короткий анекдот на Восточном фронте. Как отличить бойца ЛНР от бойца ДНР? А зачем? Так вот и здесь. Как нам реагировать на российские заявления? Да никак. Зачем на них реагировать? Они истерики закатывали и по Хаймарсам, и по танкам, и по Джавелинам, и по Байрактарам. Нам абсолютно все равно. Что касается подготовки пилотов, тоже есть интересный опыт у нас, боевой опыт. Это когда нам поставляли танки, самоходные артиллерийские установки, другое оборудование. И вдруг оказывалось, что то, что отнимает месяц-два подготовки и обучения, наши уже через неделю прекрасно этим владеют. Объяснений тому два. Во-первых, у нас овладевают импортной техникой не средний по стандартам Запада призывник, то есть 18-летний пацан после школы пришел в армию, может быть, не очень хорошо учился и теперь пытается овладеть техникой. Ему требуется несколько месяцев. У меня полподразделения с кандидатскими. То есть, ну, не как у Кивы. То есть, куча людей с техническим образованием. В арте куча ребят. Я встретил помоложе парни, девчонки из Донецкого региона. Служат артиллеристами, потому что у них техническое высшее образование. Они прекрасно осваивают западную технику. Гораздо быстрее, чем средний призывник на Западе. А во-вторых, есть вполне такое шпионское объяснение, что когда мы громко говорим о том, что начинаем учить наших людей на эту технику, на самом деле они учатся уже давно. Мы же знаем, сколько тысяч украинских военных обучаются в Великобритании, в Германии, в других европейских странах, в Канаде. Но никто не говорит, чему они там обучаются. Потому что это, простите, не... Зачем вам знать? Вот. Они обучаются, чему-то обучаются, но явно не копать траншеї і бігати з автоматом. Це все можна робити у нас на полігоні. Але, пане Кирило, якщо говорити про ймовірність нанесення ударів по місцях, звідки вилітають ракети по Україні, ви взагалі можете уявити, що для цього буде задіяно безпосередньо F-16 як на окупованих територіях, так і, можливо, ну там так станеться раптово, що і на території Російської Федерації? Ну, конечно, гораздо эффективнее не перехватывать ракеты, которые летят уже в Украину, а уничтожать места, откуда их запускают. Вспомним, как палал и взрывался аэропорт НГС-2 в России, где тактическая ядерная авиация стояла. Помним операцию СБУ прекрасную по удару по самолету в Мачуличах на Белорусском аэропорту, российскому самолету. Так что мы уже работаем на территории России. Работают спецслужбы, работают дроны. Это реальность, это война. Она гибридная, конечно, или просто война так изменилась в 21 веке, отличается от Второй мировой. Но, ребята, эта война остается войной, и ключевой критерий эффективности и достижения результата. Остальное дипломатические рассуждения ни о чем. Да, удары будут наноситься всем, чем мы можем, по той территории, откуда летят ракеты. Говорить о морали и каких-то соображениях дипломатии, простите, ракеты летят по украинской инфраструктуре, по гражданским объектам. Гибнут женщины, дети, старики, то есть совсем не военные. И в этих условиях мы будем соблюдать какие-то правила, и именно из этого оружия не стрелять по месту, где ракеты летят по нашим мирным городам. Простите, мы не настолько хорошо воспитаны.
Дякуємо, пане дякуємо, Кирило, що допомогли дякуємо. Розібратися. А, пане Валерію, а ви, до речі, хотілося б вашу думку почути. Ви теж прихильник того, щоб знищувати звіра в його берлозі і наносити удари все ж таки по місцях, звідки випускаються ці ракети на Україну? Чи, можливо, дотримуватись іншої тактики? Ви знаєте, я, так би мовити, ну так... Душевно я згодний, що потрібно це робити. Але якщо ми хочемо отримувати допомогу, ми маємо чітко дотримуватися домовленості. Сказано не залітати, не залітати. Сказано не стріляти, не стріляти. Бо все це старанно відслідковується. Розумієте? Коли американцям доповідають, що от ми там... поки що нема приводів, да? Але скажуть, що... От ми дали ракети, там ті самі «Шторм Шедоу», да? А вони полетіли на Білгород. Ну, як ви думаєте, дадуть нам наступний транш цих ракет? Тут мова йде про те, щоб не по цивільних об'єктах яка різниця? Стріляти. Жодної різниці, якщо є тут домовленість. Тут саме по військових, прицільно. Хоч по базі ракетній. Угу. Але якщо є домовленості, ми не росіяни. Розумієте? Ми, як сказав один нас, ну, пан Арестович, скажімо прямо, ми воїни світла, да? Я розумію, що на фронті я сам душею згодний стріляти по Москві, да? Але якщо є домовленість, її потрібно виконувати. Тому базування літаків в Польщі неможливо принципово, розумієте? Угу. Як би ми не хотіли, як би поляки не були з цим згодні, але вони не одні, вони є член військового союзу, розумієте? Якщо... Ми згодні, я всією душою, щоб стріляти куди завгодно, як тільки, скільки, от є 250 кілометрів, 300, от я 100 раз казав в ефірі, що російські аеродроми розміщені на відстані 300 кілометрів від нашого кордону. Треба перед наступом знищити їх всіх. Але чим власної то зброї ми не розробили на таку дальність? Ну, поки що. Да? А західна зброя зараз скористовувати, да? І ми цього не робимо, хоча якби ми отримали оті самі, значить, «Шторм Шедоу», да? І плюнули б на всі домовленості, сказали, ну, та хай собі політики розмовляють, нам своє робить. Да? От. Якби ми обстріляли, то ми б ті, що отримали, оце були б усі ракети. Пане Кирило, 30 секунд, будь ласка, будемо переходити до наступної теми. Бачу, ви готові відреагувати, так. Да. Давайте признаємо то, що експерти... не знают, какие реальные договоренности существуют. А если знают, то не скажут. Поэтому я по этому поводу говорю, вышел там представитель НАТО и сказал, мы Украине передаем ракеты, но Украина не будет их применять по территории России. Сказал и не заржал, удержался, удержал серьезное лицо. Вот эта школа. Ребята, мы не знаем, какие договоренности есть на самом деле. А формально можем говорить, да, только не стреляйте по России. И подмигнул. Возможно, договоренности совсем другие. Давайте ще про пріоритети, які ставить перед собою Україна в цій війні і в допомозі союзників, поговоримо. Отже, пріоритети України після того, як вона отримала від партнерів зелене світло для роботи авіаційної коаліції винищувачів F-16, залишаються незмінними. Про це заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Серед пріоритетів – далекобійні ракети, артилерія та системи РСЗВ, навчання військових, ремонт техніки, снарядна логістика, повернення території, вступ у НАТО. Потім усе інше, включно з пропущеними букарівськими книжками, написав Подоляк у Твіттері. Якраз пан Валерій говорив про далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Вони саме можуть стати одним з вирішальних чинників на полі бою. Дальність таких ракет складає від 250 кілометрів. Це означає, що повітряні сили можуть наносити ураження противнику по всій глибині окупованих територій, включно з Кримом. Політ може відбуватись на малих висотах 40-60 метрів, повторюючи рельєф місцевості, бо ракета малопомітна. Засіб ураження має довершену систему наведення, яка включає не лише інерціальну та GPS-навігацію, але й систему розпізнавання рельєфу місцевості. Передачі Україні далекобійних ракет «Шторм Шедоу» та іншого озброєння, а також перспективу членства України в НАТО в контексті майбутнього саміту обговорили у Києві міністр оборони Великої Британії Бен Воллес та очільник українського оборонного відомства Олексій Резніков. У нас була нагода потиснути руки пілотам, які навчені були в Великобританії,
і вже успішно застосовують зброю під назвою Storm Shadow. Звісно, ми висловлюємо слова подяки нашим британським колегам за участь у повітряній коаліції, як розвиток попередньої танкової коаліції. Україна отримала ракети Storm Shadow, які можуть бути використані на великій дальності. Це одні з перших ракет великої дальності, які надані Україні її союзниками. Ми надали такий вид озброєння через постійне застосування Росією її зброї великої дальності, яку вона використовує для того, щоб шкодити цивільному населенню та цивільній критичній інфраструктурі. Отже, пане Валерію, офіційно підтвердили в Міністерстві оборони використання далекобійних ракет. Там окупанти вже скаржаться на те, що прилітає і по великих містах, по критичній інфраструктурі і по військових об'єктах на великих містах на окупованих територіях. Однак, звісно, коли ми говоримо про далекобійні ракети, одразу спадає на думку в першу чергу окупований півострів. Розуміємо, що вони можуть бути загрозою якраз для одного з найбільших логістичних шляхів на окупований Крим, це, звісно, залізничне полотно на Кримському мосту. Перспективу використання Storm Shadow для знищення цього маршруту окупантів, як розцінюєте? Це ідеальна зброя. Справа в тому, що ця ракета створена в двох варіантах. Да? Французький Мінскальт називається, і Storm Shadow – це британський варіант. Так от, французький варіант, він оптимізований для знищення аеродромів, злітно-посадкову смугу. Він має касетну боєголовку, а Storm Shadow має тандемну боєголовку. Тобто, перша частина заряду пробиває дірку чи то в бункері, чи то в покритті мосту, чи найкраще в опорі мосту. В цю дірку влітає наступний заряд, користуючи, вона трішечки ширша, ніж діаметр заряду, і вибухає вже всередині. І одна така ракета здатна, може дві таких ракети, да, здатні обвалити опору мосту. А тоді про будь-який ремонт вже навіть не йтиме мова. І навіть якщо буде влучати просто проліт мосту, там всього 450 кілограмів вибухівки, але ефект буде як від кількох тонн. Пане Кирило, враховуючи такі от уточнені тепер характеристики, які ми почули, Storm Shadow, на вашу думку, де вони будуть найефективніше використані? Можемо поговорити про той самий півострів. Вони будуть везде ефективні і полезні, як любое оружие, любые боєприпаси, нам нужны везде і побольше. То, що Криму нужно обрезать логістику, это очевидно. Потому что без постачання гораздо тяжелее будет им. Поэтому, да, снос Крымского моста неизбежен. Об этом говорят не то, что там Буданов или военное руководство России, или военные эксперты, вот, в частности, у вас в студии. Об этом говорят, наверное, бабушки у подъезда, это всем понятно. И вторым шагом это перерезание сухопутного коридора в Крым. Про него то есть, как раз так хотелось поговорить. Эти две операции неизбежны, они обязательно нужны, я думаю, что они будут. Я не раскрываю военную тайну, потому что я как солдат ее не знаю, я не в генштабе. Но это настолько очевидно при взгляде на карту, что да, и там в первую очередь будет использовано самое эффективное оружие. Пане Валерію, а є у росіян що протиставити от таким ракетам, як, наприклад, Storm Shadow? Звичайно, їхня протиповітряна оборона. Наскільки вона ефективна проти таких ракет? Тут важко сказати. Росіяни кажуть, що вони вже збивають Storm Shadow, або збили принаймні одну. Але це нормально, якщо одну збили. Ми ж отримали, сподіваюсь, добрий транш. Да? І крім того, загальна кількість випущених цих ракет, вона там понад 2 тисячі. Да? Якщо взяти 900, а зараз вже інформація понад 1000 в Британії, взято на озброєння, випущено, 700 у Франції, 200 в Італії. Це всі країни, які є нашими союзниками. Тобто ми можемо отримати достатню кількість цих ракет. Крім того, якщо ми отримуємо F-16, ми здатні будемо проводити комбіновані операції. Тобто F-16 летять і за допомогою антирадарних ракет «Харм» придушують ворожу протиповітряну оборону. Після цього в дірку, яка утворена, залітають ці «Storm Shadow» і вже без жодних перешкод слідують до своїх цілей. Скільки таких влучних ударів потрібно? Про міст поговорили, що достатньо двох прицільних ударів, аби завалити опори. Я б не сказав, що двох достатньо, щонайменше, це якщо прицільно бити по опорах. Скільки потрібно Storm Shadow для того, аби змінити ситуацію на півострові?
Ну, по-перше, потрібно нанести удари по кораблях, носіях ракет Чорноморського флоту. Це передусім потрібно знатно накрити Севастопольську базу. Угу. Да? От, це перший варіант. Але там своя протиповітряна оборона. Да? Хоча кораблі, що стоять в порту, їм важко буде. Там така бухта з високими берегами, а ракета «Шторм Шедоу», яка якраз робить гірку, їм важко буде задіяти свою протиповітряну оборону. Там, да? Ну, для першого тактичного кроку непогано да, лунає. Да. Крім того, є ще мости, які нам потрібно буде до Криму. От по захопленні території теж потрібно попрацювати. Да? І дійсно, словом, коли перебити перешийок. Ну, вийти до перешийка, да, і там залізничні вузли, які зараз на поокупованій території забезпечують логістику Криму, да? Значить, їх теж перерізати. Але коли ми вийдемо на перешийок, власне, і зруйнуємо Кримський міст, не треба ж забувати, що там є ще Керченська переправа. Їй теж потрібно приділити увагу, ну, як ви вважаєте, да? Вони ж до цього повністю забезпечували логістику Криму, да? От. Тобто ракет знадобиться багато, і я сподіваюся, що нарешті з'являться українські шахеди, про які нам «Укроборонпром» казав, що 1000 кілометрів і 75 кілограмів на борту. Да? Тоді ми взагалі ми зможемо ще й обвалити в Ростові-на-Дону два мости. Да? І тоді навіть Кубань, значить, буде відчувати якісь проблеми з харчуванням навіть. Да? Це пан Валерій, який казав, що на території ворога стоп, ми не заходимо. Своєю стоп. Щодо нашої зброї, значить, жодних обмежень, хоч по Москві, хоч по Енгельсу. Зараз будемо переходити, підбивати підсумки. Лише уточнення. От ми говорили про F-16, утім не обговорили, які саме боєприпаси можуть вони можуть нести. Наскільки я розумію, там дуже великий спектр, і все буде залежати ще від того, які саме ракети, які боєприпаси передадуть Україні до цих F-16, наскільки я розумію. Можете про це пояснити? Ну, звичайно, якщо ми отримаємо, нам скажуть, значить, так, ну, по Росії не стріляти, тому ми навіть не дамо вам те, чим стріляти по Росії. Да? Ми вам дамо лише ракети, повітря. Ну, все одно це буде добре, і наші льотчики, той курс, який запланований зараз, да? Значить, він перш за все буде використання F-16 як винищувачі-перехоплювачі. Да? Тобто ми зможемо використовувати ракети середньої дальності і малої дальності. Мала дальність забезпечить нам знищення російських ракет Х-101 і шахедів над нашою територією. Середня дальність дасть нам можливість відігнати російські штурмовики від передової, які від лінії бойового керовані зіткнення. Авіаційні бомби, ось так, зокрема. Що? Які от якраз керовані авіаційні бомби. Які які запускають керовані авіаційні бомби і які не керованим озброєнням зараз через лінію кордону з російською територією стріляють по наших позиціях. Зрозуміло. Пане Кирило, ви так схвально хитали головою, коли ми вимальовували оцей план. Особливо вам, напевно, сподобалася ідея з першого кроку, коли ми б'ємо по Севастопольській бухті. Правильно? Мені дуже подобається, що експерт обговорює, ваш гость студії, уважаємий, обговорює деталі, нюанси, соглашення, все-таки бере свою природу, і він говорит по тем объектам в России, по которым нужно нанести удары. На самом деле тут куча полутонов, и что касается ударов и кого какое оружие нам передадут, ну, насколько я слышал, если нам передадут ракеты только воздух-воздух, то ракеты воздух-земля для F-16 по большому счету можно купить в любом военторге. Ми це пам'ятаємо. Так само, як нещодавно купували військову техніку росіяни, які проривали кордон Білгородської області. Так, пане Кирило, договоріть, будь ласка, 10 секунд. Роботи ПВО Росії, наскільки воно ефективно проти таких ракет, проти безпілотників наших, проти чого угодно, можна слухати російський генштаб, можна наш, можна слухати мнення експертів. Але я пропоную подивитися, перевірити на практиці, як це працює. Все это будет гораздо интереснее и веселее, чем обсуждать. Угу. И чем быстрее, тем лучше. Дякуємо дуже. Кирило Сазонов був з нами. Говорили про
фантастичні речі насправді, зокрема про план того, як будемо звільняти Крим і що нам цьому, як нам в цьому зарадять, зокрема, Storm Shadow та, сподіваємося, нарешті українські шахеди. В нас залишається в студії Валерій Романенко, експерт з авіації. Пане Валерію, наостанок, буквально коротесеньке резюме на хвилиночку. Зрештою, справа зрушила з місця. Нам всім це не просто видається, ми в цьому вже впевнені. Щось надихаюче наостанок. Будемо за F-16. Про еволюцію взагалі оцих от постачань озброєння Україні від Заходу. Бо вона швидка і фантастична, як виявилось. Ну, не швидка. Ну, не швидка. Ми стільки боролися за ці F-16, стільки було засиль. Забираючи слова да, назад. Стільки ми, значить, пояснювали нашим союзникам, що сучасна війна неможлива без активної участі авіації. І нарешті дійсно крига скресла. Процес пішов, і зараз масовість тих і масове приєднання всіх тих, хто може допомогти готувати наших пілотів, свідчить про те, що цей процес буде успішним. І я сподіваюся, що він буде таки швидшим. Можливо, це мої слова були якраз на перспективу. Дуже сподіваємося. Валерій Романенко, експерт з авіації, був сьогодні Дякую. З нами. Дякуємо вам так, надзвичайно. Будемо ще зустрічатись, тим часом рухаємося далі, говоримо на інші теми. Росія має відмовитися від радіаційного та ядерного шантажу світу. Повинна передати Запорізьку атомну станцію під повний контроль України та МАГАТЕ. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час звернення до народу Японії на саміті групи Семи. Він наголосив, якщо залишити без наслідків такий рівень зла й дурості, який є у діях Росії, світ неминуче стане руїною. Росія – одна така держава-терорист у світі, яка стріляла з танків по будівлі атомної станції. Ніхто інший не робив атомну станцію полігоном для зберігання зброї і снарядів. Росія прикривається атомною станцією, щоб обстрілювати наші міста з реактивної артилерії. Якщо хтось у світі ще здатен ігнорувати інші воєнні злочини Росії, такий її злочин проти людства точно може. Мусить спонукати до дій кожного. Від початку окупації Запорізька атомна електростанція 7 разів переходила в режим блекауту. Все через дії окупантів. Востаннє, внаслідок ворожого обстрілу, відключилась остання високовольтна лінія передач, з якої для власних потреб живилася тимчасово окупована станція. Про це заявили в Енергоатомі. Після втрати зовнішнього живлення в автоматичному режимі вимкнулись всі дизель-генератори. Енергетики наголошують, у разі неможливості поновлення живлення може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. Україна закликає усю планету терміново вжити необхідних дій для виведення російських військ з території Запорізької атомної електростанції та відновлення умов збереження радіаційної безпеки ядерного об'єкта. Окрім того, окупанти продовжують звозити військову техніку до енергоблоків ЗАЕС. За інформацією Головного управління розвідки, біля кожного енергоблока протягом одного дня може перебувати від 5 до 20 одиниць техніки. Попри численні заклики з боку МАГАТЕ та світових лідерів, окупанти не зменшують свою присутність на Запорізькій атомній електростанції. Вже понад рік Запорізька атомна електростанція перебуває під російською окупацією. Протягом цього часу загарбники неодноразово вчиняли дії, які могли привести до масштабного витоку радіації. В Енергоатомі попередили, окупація ЗАЕС може завершитися новою Чорнобильською катастрофою. З нами на зв'язку Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у 2017-2021 роках. Пане Григорію, вітаємо вас. Доброго вам здоров'я. Давайте говорити про те, насправді, якою є ситуація, реальна ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Ми чуємо схвилювання світу. Наш глава держави говорить про те, вкотре нагадує, що світ має діяти, аби Росія схаменулася, інакше все це перетвориться на ядерне попелище, ядерну руїну. Давайте говорити про те, яка ситуація наразі там реальна, з того, що ви знаєте. День відновили живлення Запорізької атомної електростанції, зовнішнє живлення з об'єднаної енергосистеми України відновлено, і станція забезпечена власними потребами від
поновили лінію електричну лінію передачі. Тому, але ситуація на Запорізькій дійсно залишається достатньо складною, тому що і багато військової техніки, і росіяни перетворили Запорізьку атомну електростанцію на такий укріплену таку військову базу, тому що і звозять техніку, і звозять людей туди. І це жодного відношення від безпечного, немає жодного відношення, ось ці дії Російської Федерації не мають жодного відношення до ядерної та радіаційної безпеки. І зрозуміло, президент правильно ставить акценти щодо ядерної та радіаційної безпеки, тому що і Японія, в неї також була аварія у 2011 році, а це на атомній електростанції Фукусіма Даїчі, і там, на жаль, дизель-генератори не спрацювали, але були інші фактори. Тому я ж кажу, що приклади непроектних або запроектних подій на у світі, вони існують. Це і дійсно і Чорнобиль 86-й рік, і 2011-й рік – це аварія на Фукусімі Даїчі. Тому і зрозуміло, чому і генеральний директор МАГАТЕ, і міжнародна спільнота тиснуть на Російську Федерацію, тому що всі розуміють, що краще не допустити аварії на такому об'єкті, як Запорізька атомна електростанція, чим потім ліквідовувати наслідки аварії. От, пане Григорію, ну а щодо тиску? От пам'ятаємо, навіть лідер Китаю говорив з президентом України Володимиром Зеленським саме у день роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Наскільки світ загалом сприймає цю загрозу реально? Тобто, ну, одна справа – закликати Росію там демілітаризувати ЗАЕС, інша справа – там, ну, вчиняти якісь певні дії для того, щоб дійсно тиснути і провокувати на це окупанта. Дивіться, ну, наприклад, у МАГАТЕ політичного мандату немає. Да? Всі резолюції, які були направлені до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, вони натикаються на вето Російської Федерації. Тому, окрім політичного тиску, на жаль, ну, інших інструментів немає, тому що військові знаходяться на Запорізькій атомній електростанції, росіяни нехтують всіма можливими міжнародними конвенціями, договорами і протоколами. Тому тільки політичний тиск можливий на даний час. Тому що поблизу атомної електростанції відбуваються бойові дії. І окрім там розмов з Російською Федерацією, на жаль, іншого інструменту немає. Окрім наших Збройних сил України. Я вважаю, що Збройні сили України – це найкращий інспектор, найкращий дипломат і найкращий переговорник з Російською Федерацією. На жаль, інших інструментів в нас немає. Пане Григорію, Головне управління розвідки українське стверджує, що окупанти продовжують підтягувати техніку до енергоблоків. І щодня там від 5 до 20 одиниць техніки біля кожного з блоків впродовж дня пересувається, стоїть. Якщо говорити з технічної точки зору, що це може вилитися? Які результати небезпечні можуть бути? Які сценарії такі найстрашніші? Бо була навіть інформація, пане Григорію, про те, що замінували атомну електростанцію. Це теж, насправді, окрім військової техніки, є ще й такі страшніші. Чи й такий ризик? Так, дійсно, є інформація, що на перший, другий, четвертий енергоблоки окупант завів більше техніки, і дійсно є і знімки з супутником в тому, що периметр атомної електростанції і навіть поблизу активних зон конфайментів активних зон реактору також дійсно є заміновані об'єкти. Ну, це таке безглуздя, і це, дивіться, наражати не тільки Україну на небезпеку, але і інший світ. Тому що за підрахунками експертів, якщо станеться непроектна або запроектна подія на Запорізькій атомній електростанції, це буде стосуватися 40 країн і 1 мільярду людей. Тому це буде не просто Чорнобиль, я так розумію, а це буде Чорнобиль, помножений в кілька разів. Можете масштаби окреслити ризику цього? Дивіться, якщо атомна електростанція залишається без електроенергії і без живлення,
то ну, є там за нормативами до 10 діб повинно вистачити палива на атомній електростанції. Потім через 3 дні починається розплав з палива, яке знаходиться в активній зоні. Це може призвести до тих подій, які були на атомній електростанції Фукусіма-Даїчі. Там було 4 енергоблоки, і якщо я не помиляюсь, то було пошкоджено 3 енергоблоки. І ми ж бачимо, що наслідки аварії на Фукусімі і на Чорнобилі ще досі ну, не ліквідовані, а на Запорізькій атомній електростанції 6 енергоблоків. Тому ну, я не хочу казати, що давайте множити на 6, але ну, це дійсно можна робити достатньо дуже такі неприємні події, які будуть стосуватися екології та людей, які будуть знаходитися поблизу Запорізької атомної електростанції. Пане Григорію, давайте ще поговоримо про те, як взагалі АЗС важлива для української енергетичної безпеки. Зокрема, до опалювального сезону вже починаємо готуватися і попереджають нас про те, що, ймовірно, Україна може стикнутися з новими віяловими відключеннями. От наскільки взагалі вдарила по нашій енергетичній безпеці от окупація АЗС, розкажіть, будь ласка. Ну, дійсно, Запорізька атомна електростанція – найбільша атомна електростанція в Європі, і вона достатньо багато виробляла електроенергії, яка була необхідна для нашої держави. І от зараз атомні енергоблоки виводяться в ремонт, тому що ну, дійсно треба ремонтувати, треба готуватись до опалювання наступного осінньо-зимового максимуму. І дійсно 6 гігават електроенергії – це достатньо потужно встановлена, це достатньо, як хотів сказати, достатньо велика встановлена потужність, яка необхідна для нашої об'єднаної енергосистеми. Тому Запорізька атомна електростанція відігравала дуже важливу роль для забезпечення України електроенергії. І ось 6 енергоблоків, які зараз знаходяться в холодному зупині, ну, вони так відігравали таку роль достатньо потужну в нашій енергосистемі. Пане Григорію, давайте поговоримо про людей, які працюють на Запорізькій атомній електростанції, про тих, на кого окупанти продовжують чинити тиск, тримають їх там силою, погрожують їм та їхнім родинам. Що вам відомо на цю пору? Скільки людей залишається там, скільки українців продовжує працювати на станції? І в яких умовах, якщо володієте цією інформацією? Ну, дійсно, є інформація достатньо така тривожна, тому що є персонал, який погодився співпрацювати з з адміністрацією окупованою, з адміністрацією окупанта на Запорізької атомної електростанції. Є персонал, який тримається і не підписує і не договори з Росатомом і не бере російські паспорти. Дійсно, є достатньо великий психологічний тиск на людей, які відповідають за ядерну та радіаційну безпеку на Запорізькій атомній електростанції, не тільки за фізичний захист. Людей викрадають, людей катують, людям погрожують. Але люди залишаються професійно виконувати свої обов'язки, тому що, дивіться, людей, які відповідають і мають право на переключення на атомному енергоблоці, вони готуються від 8 до 10 років. Оце є ліцензований персонал, який знає всі тонкощі проекту на тих енергоблоках, на яких працюють. І тому їм достатньо складно зараз, але вони тримаються. І зараз від 11 тисяч людей, які до війни обслуговували і працювали на Запорізькій атомній електростанції, якщо я не помиляюсь, залишилось близько десь 3 тисяч людей. Тому ситуація. І давайте не забувати, що і місто-супутник Енергодар знаходиться під окупацією, де проживають співробітники і робітники Запорізької атомної електростанції. Він також знаходиться в такій окупації і в облозі. Тому я вважаю, що ось той осінньо-зимовий максимум, який ми пройшли тієї зими, то робітники Запорізької атомної електростанції 7-му світові показали, що навіть
і при таких умовах, як окупація атомної електростанції, ми можемо забезпечувати ядерну та радіаційну безпеку, навіть за таких умов, які є на ЗАЕС. І таким людям щира наша повага і підтримка. Сподіваємось, вони мають можливість почути це, бо ті, хто лишається з Україною в серці, навіть в таких умовах, вони заслуговують на повагу. Дякуємо. Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у 2017-2021 роках, був з нами. Рухаємося далі. У липні лідери країн-членів НАТО зберуться у столиці Литви в Вільнюсі і будуть говорити про майбутнє Північно-Атлантичного альянсу. На цей саміт Україна покладає особливі надії. Київ сподівається отримати від членів НАТО гарантії щодо майбутнього вступу до альянсу та чіткий покроковий алгоритм того, як має просуватися цей процес. Втім, серед учасників Північно-Атлантичного блоку наразі триває дискусія, чи доречно пришвидшувати процедуру інтеграції України. Зокрема, є пропозиція обмежитися поглибленням співпраці у рамках чинної комісії Україна-НАТО і одночасно посилити підтримку оборонного сектора України зі сторони Альянсу. Втім, країни Балтії та Центральної Європи, які підтримують вступ України до Альянсу, вважають, що така поміркованість не покращить безпекового становища, адже історія показує, що лише членство в НАТО, а не обіцянка членства, здатне стримати Москву від застосування сили. Україна точно буде членом НАТО, але тільки після завершення війни. Про таке заявив на щорічному брюссельському форумі генеральний секретар військового альянсу Єнс Столтенберг. Мовляв, найкращою гарантією безпеки для України могло б бути членство у альянсі. Утім, каже Столтенберг, на тепер союзники по НАТО консенсусу в цьому питанні не мають. Давайте почуємо. Щодо членства України в НАТО, є різні погляди серед союзників, але єдиний шлях для прийняття рішень в НАТО – через консенсус. Зараз тривають консультації з цього приводу щодо того, як ми можемо відповісти на амбіцію України щодо членства в НАТО. До Альянсу входять 31, невдовзі 32 члени. І на цьому етапі я не можу сказати, яким буде остаточне рішення Вільнюського саміту з цього питання. Про перспективи України, про перспективи членства нашої держави в Альянсі поговоримо з Дмитром Васильєвим, політичним консультантом. Він завітав до нас в студію. Вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, оця, власне, цитату хотіла Єнса Столтенберга повторити про те, що Україна буде членом НАТО, але тільки після завершення війни. Це вже якесь таке остаточне резюме, чи все ж таки варто сподіватися, що в Вільнюсі нам розширять його і додадуть, можливо, барв і якихось конотацій нових? Ну, знаєте, різанула ще в цій заяві позиція про те, що має бути консенсус прийняті рішення. Але, на мій погляд, якраз зараз настав час, коли потрібно зробити реформу в НАТО. Тому що консенсус з такою країною, як Угорщина, інколи важко досягати, тим паче, коли йдеться про Україну. Це раз. Друге, різанула амбіція України. Як Єнс Столтенберг сказав, амбіція України бути членом НАТО. Я вважаю, це має бути амбіцією НАТО, щоб Україна була членом НАТО. Тому що це питання безпеки пан-європейського континенту і євроатлантичної спільноти. І Україна доказує, що Росія не є фактором, якого потрібно боятися. І Україна бореться не тільки за себе, Україна бореться за пан-європейський континент і за безпеку всього нашого регіону. Тому тут дійсно члени НАТО мають бути наполегливими. Я дуже сподіваюся на чітку і проявлену позицію Сполучених Штатів Америки. Я вчора там мав нагоду послухати різних послів Сполучених Штатів Америки, які були послами в Україні і в інших країнах. І от їхня позиція все ж таки вона більш артикулятивна. От я думаю, що євроатлантична спільнота має проявити таку ж креативність, як Україна проявляє на полях бою і на дипломатичних фронтах. Тому що сьогодні інший час. Ми не можемо жити з залекалами до 22-го року. От в 22-му році все принципово змінилося. І потрібні нові підходи, нові рішення і нова проактивність, в тому числі від НАТО. І будемо сподіватися, що і Єнс Столтенберг буде прогресувати в цьому сенсі. Пане Дмитро, у липні ще буде одна подія, яку анонсував президент Володимир Зеленський, зокрема форум мирних формули ініціатив миру. Формули миру, так, який має проходити для того, щоб ще раз акцентувати на тому, що лише український варіант формули миру є такий, який мають підтримати наші партнери. Як будуть корелювати оці дві події? Недарма, певно, що вони призначені на один місяць.
Ну, я вважаю, це абсолютно правильно, креативний підхід України і президента України. Тому що, ну, дивіться, сьогодні Сполучені Штати Америки і інші партнери євроатлантичної спільноти говорять про те, що ми не можемо нічого обговорювати про Україну без України. Має бути український підхід, тому що війна відбувається тут, і Україна краще знає, що таке мир в Україні, і треба послухати Україну, як вона вважає. Президент дав чітке розуміння миру, тривалого миру, в результаті перемоги України в цій війні, які складаються з 10 пунктів. І саме ці 10 пунктів будуть представлені і на цій конференції, які пропонує президент. Я думаю, що ця конференція в тому числі має наполягати на позиції, що членство в НАТО має бути не тільки там відкриті двері, про що завжди говорить НАТО щодо України. А цитуючи нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулебу, НАТО має сказати, що Україна вже стоїть на порозі. І ми маємо відчути, що ми стоїмо на порозі, а не перед відкритими дверима. Тому абсолютно правильний підхід. 10 пунктів формули миру мають бути частиною нової позиції НАТО, євроатлантичної спільноти в цих викликах сьогодення і майбутніх десятиліть. Тому що ці десятиліття майбутні також залежать від позиції України, від того, як Україна переможе в цій війні. Давайте долучимо до нашої розмови ще двох поважних людей. Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього, Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія 10-17 роках. Професор, історик, що теж важливо. Панове, давайте будемо говорити, власне, знову про оцю позицію Єнса Столтенберга, про те, що Україна буде членом НАТО, але тільки після завершення війни. От ви особисто як це сприймаєте? Щось все ж таки ріже вухо, як на мене. Пане Вадиме, вам так чи ні? Здається, що щось тут, якась прихована, ну, тривога є в цих словах. Ну, дивіться, в принципі, Ян Столтенберг у своїй посаді, в принципі, навряд чи може якісь різкі давати, якісь різкі заяви, і тим більше заявляти про те, що Україна вступить в НАТО в такому-то році. Тобто він дипломат, і він як дипломат має говорити дипломатичною мовою. В принципі, можемо сказати, що він дуже вагома фігура, але він не вирішальна фігура в цьому питанні. Пане Вадиме, якщо ви зараз нас чуєте, пане Вадиме, вибачте, що переб'ю, зараз ми налаштуємо звук, бо вас дуже погано чути, а всі ваші думки хочеться почути від А до Я, від початку до крапки. Тому, поки ми налаштовуємо з вами кращий звук, давайте звернемося до Олександра Левченка. Олександре Михайловичу, вас слова Столтенберга збентежили чи ні? Чи все як завжди? Та ні, ну, хто слідкує, звісно, що не збентежили. Що зробити? Зрозуміло, і, здається, наш президент говорив про те, що Україна відомує ситуацію. І, очевидно, вже вступить в НАТО після закінчення цієї війни. От, звичайно, нам би хотілося б і раніше, і президент нас це не виключає, але ми розуміємо ряд низку питань військово-політичного характеру, які відбуваються на саміті, які треба запобігти у використанні і російської пропаганди, яка спирається на пропаганди і деяких інших країн, з тим, що, власне кажучи, мене вони почали він за того, що Україна хотіла вступити до НАТО і так далі. Тому позиція не нова у Столтенберга, її підтримує значна кількість країн НАТО. Між тим, ті країни НАТО, які розуміють небезпеку російського імперіалізму, це країни Балтії, перш за все Польщі, і розуміють всю ту небезпеку, яка вона становлять не тільки для України, а й для ширшого регіону, перш за все для них самих. Вони наполягають, і ми це прийняли б, звичайно, тим, щоб Україну прийняли до НАТО вже на цьому саміті. Це був би теж дуже гарний хід для того, щоб підкреслити, що Брюссель і країни НАТО стоять поруч з Україною, вважають її рівною собі, не тільки політично, не тільки морально, але й організаційно. Студія.
Дякуємо, пане Олександро. Чули, під час вашого спічу, що проривався пан Вадим дуже активно, напевно, вже зв'язок і сила звуку з ним краща, пане Вадиме. Якщо ви нас чуєте, то дайте відповідь на запитання, яке ставили, адресували вам. Власне, про цю заяву Столтенберга, що Україна стане членом НАТО, якщо і стане, то виключно після війни. Про те, що Столтенберг – дипломат, і він не може давати різкі заяви, і тим більше говорити про те, що Україна стане членом НАТО, там, умовно, в 2023 році такого-то числа. І треба також розуміти, що Столтенберг, він є керівником, звичайно, він є секретарем НАТО, але він хоч і дуже вагома, але не визначальна фігура. Зараз відбувається дуже складний дипломатичний процес, відбуваються дуже складні переговори. Ми розуміємо, що проблема навіть не в Угорщині. Угорщина показувала свою гнучкість в ті моменти, коли треба було це показувати, і це ми бачили неодноразово. Проблема насправді в Німеччині і Франції. Тобто, яку позицію займе Німеччина, Франція в Європі, і яку позицію займуть Сполучені Штати Америки. Від того, яку позицію займуть ці країни, буде залежати майбутнє України в НАТО. Те, що ми чуємо, якісь певні обнадійливі сигнали і Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній момент, коли було сказано одним із керівників американської дипломатії про те, що ви почуєте достатньо цікаві речі на цьому саміті, очевидно, все ж таки зараз вибудовуються певні формули, думаються над цими формулами. Відносно того, чи буде цей процес швидким, ні, ми теж повинні чітко зрозуміти, що він не буде швидким, і, очевидно, треба думати про паралельний рух. З однієї сторони, має бути жорстко консолідована позиція всього українського політику, і він зараз на цей момент є. Про те, що незворотність процесу вступу до НАТО – це просто альфа і омега. І дуже важливо, щоб, в принципі, ніхто не почав говорити, що давайте, може щось інше. Зараз дуже важливо, щоб весь український політикум говорив в один голос. Поки що це єдиний голос забезпечено. Другий момент – ми повинні паралельно говорити про вступ до НАТО, план вступу до НАТО, і паралельно, звичайно, підтримка нас воєнна і фінансова протягом цієї війни. Тому от я думаю, що все ж таки якісь більш позитивні сигнали ми почуємо на цьому саміті. Пане Дмитре, які основні перепони ви вбачаєте, як будемо долати їх, зокрема через те, що немає консенсусу у думках членів країн НАТО щодо перспективи українського вступу до Альянсу? Ну, перша дійсна проблема, те, що ви вже озвучили, що є різні думки серед членів НАТО. І перша інша думка, ми розуміємо, що це Угорщина, перш за все. Це перше. Друге, є п'ята стаття, яка говорить про те, що якщо на когось напало, то всі члени країни НАТО мають вступитися за цю країну. І відповідно, як поступати в ситуації, коли на Україну, яка може стати членом НАТО, вже напали і вже ведеться війна. Наші євроатлантичні партнери, починаючи з Сполучених Штатів Америки і всіма іншими, говорять про те, що чітка позиція, що західний світ не має бути включений в цю війну. Тому ця п'ята стаття також є певною перешкодою на сьогоднішній день для того, щоб Україна прямо зараз стала членом НАТО. Але дійсно тут потрібні якісь креативні підходи. І от повторюючи ще раз те, що я казав, те, що Вадим тільки що казав, Денисенко, ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки певної заяви. От я сподіваюся, що буде певний договір між Україною та Сполученими Штатами, як країни-члена НАТО, про певні гарантії безпеки, які дозволять ці гарантії безпеки тримати в чіткій, зрозумілій перспективі формули покрокової, коли Україна після закінчення війни з гарантіями безпеки від Сполучених Штатів Америки стає членом НАТО, як тільки ця війна закінчується перемогою України. От я думаю, це креативний цей підхід. Це один я вважаю, що це має бути саме такий підхід. Гарантія безпеки від Сполучених Штатів Америки, спеціального договору між Україною та США в рамках взаємодії, в тому числі НАТО та Рамштайну. Тобто не п'ята стаття, яка передбачає безпосередньо, що всі члени НАТО мають взяти участь у захисті країни, члена, як, наприклад, в перспективі хоче стати Україна, а ми маємо якийсь окремий договір мати з Сполученими Штатами? На сьогоднішній день так. Тому що західний світ чітко сказав, вони не хочуть вступати в війну з Росією. А Сполучені Штати хочуть? Ні, ні. Вони точно так же говорять про те, що вони не хочуть бути частиною цієї війни.
Тому ми на це також маємо зважати. Але позиція України дуже проста. Збройні сили України боронять нашу державу і боронять пан-європейський континент. Для того, щоб це забезпечити, нам потрібно все необхідне і оборонне, і наступальне озброєння, в тому числі літаки. І політикам уже є рішення, і це дуже добре. І ми, Збройні сили України, можуть забезпечити контрнаступальні дії і контрнаступ, які звільнять всі території України. Це раз. А друге, нам потрібно від західного світу забезпечення безпеки нашого неба. Всієї України. Не тільки окремих місць України, а всієї України. Це два. І третє, нам потрібна чітка позиція по ядерній безпеці. Причому ядерна безпека з точки зору і ракет, які Росія може там активувати. І друге, це наші станції. Да? Станції, яка сьогодні одна із них окупована Російською Федерацією. І про це також от попередньо говорив Георгій Плачков. Тому я думаю, що такий підхід саме має запропонувати Сполучені Штати Америки. І члени НАТО, країни НАТО, вони мають підтримати цю позицію. І Україна має наполягати, в тому числі за паралельно з конференцією, яку пропонує президент по українській формулі миру із 10 пунктів. Ну, і давайте поговоримо про те, що станеться насправді, якщо Україна не вистоїть. Ми, звичайно, віримо виключно в перемогу, знаємо, що вона станеться, але якщо світ не допоможе, не схаменеться, може статися що завгодно. Якщо Україна не вистоїть, Росія нападе на сусідні країни, тому країни НАТО мають допомагати Збройним силам зараз. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійським ЗМІ. Наступний крок дуже швидкий буде. Молдова. Я маю на увазі не швидкі кроки щодо захоплення, а рішення йти далі. Буде Молдова. Буде Молдова, будуть Балтійські країни. Балтійські країни – це країни НАТО. І коли будуть захоплені, не дай Боже, тому що ми їх поважаємо і любимо, але якщо уявити собі, що Путін прийде в країни НАТО, вам прийдеться відправляти своїх людей, дітей, батьків на цю війну. Пане Вадиме, як ви вважаєте, ця теза про те, що якщо Україна не вистоїть, то членам НАТО все одно доведеться брати участь у війні проти Росії, бо вона рано чи пізно вдереться до однієї з країн-членів Альянсу. Ця теза може спрацювати як важіль тиску, чи поки що таким страшилкам, жахалкам не вірять, не сприймають їх на Заході? Ну, дивіться, ми ж чітко розуміємо, що зараз Європа, якщо говорити безпосередньо про Європу, вона розділена на умовних дві частини. Одна частина – це пострадянський табір, який, крім Угорщини, яка займає свою позицію, але то таке діло, в принципі, які дуже чітко розуміють, що таке радянська влада і яких є, в принципі, достатньо хороша історична пам'ять щодо того, що означатиме для них в принципі, провал України в цій війні. Але є, на жаль, в принципі, і ще раз повторюся, Франція, Німеччина і Сполучені Штати Америки, які займають достатньо обережну позицію. Вони, я думаю, що їхні еліти в цілому вже почали розуміти, що справді такий варіант можливий, такий варіант неминучий, такий варіант є одним із найстрашніших, які може бути. Але в той же час вони завжди займають достатньо виважену, довгу, таку серйозну, розважливу позицію. І, власне, задача нашої дипломатії зараз – робити все для того, щоб ця позиція почала мінятися. І бачимо дедалі активнішу підтримку на цьому шляху України з боку Польщі. Україна, якомога швидше, має опинитися у структурах НАТО. Про це заявив маршалок Сенату Польщі Томаш Гродський під час зустрічі з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Очільник українського парламенту подякував Сенату Польщі за всебічну підтримку України, особливо за резолюцію про членство у Північно-Атлантичному альянсі. Я переконаний, що українська армія, яка сьогодні де-факто є армією НАТО, тільки підсилить альянс. І тому я точно знаю, що Сенат і всі сенатори одноголосно підтримали цю резолюцію, а Україна отримала велику політичну підтримку і великий шанс на перемовини на саміті у Вільнюсі.
Наш пріоритет у європейській політиці – якнайшвидша інтеграція і подальші кроки щодо вступу України до ЄС. Нас дуже вразило, що незважаючи на війну, незважаючи на звірячі атаки російського агресора, Україна одна за одною виконує вимоги щодо вступу. І я сподіваюся, що цей процес незабаром завершиться вступом України до НАТО. Пане Олександре, ми бачимо справді тут всебічну підтримку наших союзників, братів, поляків, але натомість не ними одними, на жаль, без них, верніше, не справимося, але з ними одними цей трек пройти точно не вдасться. Як можна аргументувати іншим країнам-членам НАТО, що особливо на європейському континенті, що справді, так як каже наш президент, що якщо Україна не вистоїть, наступними будуть інші країни, на які Росія точно почне класти лапу, а спершу око. Пане Олександре, що це може обернутися, якщо Україна не вистоїть? Напевно, втратили зв'язок. Сподіваюсь, ми його налагодимо. Тоді, пане Дмитре, давайте з вами відповідати на це запитання. Да, хто може стати наступним після України, якщо не приведи Боже, дивіться, позиція дуже проста. Спрацює така. Її висловив президент України на цій конференції, яку ви тільки що показували, і цитували президента. Президент абсолютно правий, тому що потім будуть наступні країни. І це перше, це країни того пострадянського простору, які були в складі Радянського Союзу. І Росія вважає, що ці країни не мають права на існування як суверенні держави. Давайте їх перелічимо, аби їхні... Це балтійські країни, це Молдова, це всі-всі-всі. Да, ті ОДКБ, які були на параді 9 травня в Москві. Тобто всі, грубо кажучи, 15 республік Радянського Союзу. Це раз. І це буде дуже швидко. Моментально. Друге, це країни Варшавського блоку. Тобто всі країни, які були в Варшавському блоці і були соціалістичними країнами, от вони всі також будуть в цьому ореолі інтересу Росії. І не будемо забувати, що частина Німеччини також була в цьому блоці. Тому, коли ми бачимо там фільми або телевізійні сюжети, є якісь там запорожці з написами на Берлін, так вони серйозно говорять на Берлін. Ми раніше думали, що вони так граються, що вони так живуть, і вони так от просто пригадують. Наративи діди воювали на Берлін, вони зберігаються. Діди воювали, це вони просто пригадують. Але ні, вони так мислять. Ми це зрозуміли 24 лютого 22-го року. Для нас це стало зрозумілим. Західний світ має також зрозуміти. І, чесно кажучи, от я нещодавно був в Берліні, і коли я бачив величезну кількість українських прапорів, то це мені дає сигнал, що німці, окрім того, що вони надають нам всю необхідну зброю, в тому числі танки «Леопарди», вони розуміють, що Берлін також в ролі інтересів Росії і Кремля. І на жаль, це вже є історичне розуміння. Точніше, на жаль, це нарешті вже є історичним розумінням також наших партнерів, не тільки українців, а також і німців. І, до речі, ми ж тут не маємо забувати про Китай. Ми маємо розуміти, що Росія, слабка Росія, вигідна Китаю. І Китай за рахунок Росії може розширити кордони свого впливу, а він має таку амбіцію, уже вглиб європейського континенту. І це величезна геополітична гра, яку розуміють і Вашингтон, і ключові столиці Європи, про які також пригадував Вадим Денисенко. Тому що трапиться, якщо Україна не переможе в цій війні. Я думаю, весь світ і ключові лідери це вже дуже добре розуміють. Пане Вадиме, давайте поговоримо ще на прикладах, спробуємо розібратися. От зараз є як мінімум одна країна, яка стоїть вже не те, що біля відчинених дверей, а вже, як то кажуть, на порозі. І це Швеція, звісно, і в них, наскільки я розумію, теж є проблема якраз здебільшого з однією країною-членом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, через питання, які виникають у Туреччині, немає цього консенсусу країн-членів альянсу, виходить у всіх. І от ви кажете, що найголовніше слово все одно за Сполученими Штатами, Францією та Німеччиною, у нашому випадку це однією з таких країн, яка виступає публічно проти, це Угорщина. І от бачимо, що
Фінляндія змогла подолати ці труднощі, вона вступила до альянсу, знову ж свої труднощі з Туреччиною. Швеція поки не змогла. Тож одна країна все ж таки може чинити, ну, створювати погоду, так сказати, так би мовити, в оселі. Ну, теоретично, в принципі, все можливо. Тобто, але якщо ми говоримо про Швецію, там ситуація простіша, тому що Сполучені Штати Америки зробили заяву про те, що вони вважають де-факто, ну, якщо прикласти з дипломатичною мовою на людську, вони заявили про те, що вони де-факто вважають Швецію членом НАТО. І якщо трапиться те, що Росія вирішить напасти на Швецію, то вони, по суті, застосують 5-ту статтю НАТО щодо Швеції. Тобто вони заявили, що вони одноосібно, як мінімум одноосібно, а реально, я думаю, що це буде коаліція країн, вони вступлять на захист Швеції. Точно так же вони говорили про захист Фінляндії, коли були тертя, що тут вступиться країна до НАТО чи ні. Пане Вадиме, а поясніть, чим Швеція така цінна для Сполучених Штатів, що вони одноособно можливість таку розглядають про те, щоб залучити свої збройні сили у випадку агресії з боку Росії? Ну, це з однієї сторони історичні речі. З іншої сторони, це була важлива політична заява безпосередньо для офісу Байдена. Це, крім всього іншого, в той момент вони підтримували одночасно і Фінляндію, і Швецію. Там не тільки одна Швеція. Ну і всі розуміють, що перша країна, на яку б могли теоретично нападати росіяни, це, звичайно, перш за все Фінляндія. Хоча Північні острови, звичайно, ніхто не відміняв. І майбутню війну за арктичний шлях, в принципі, це одна з ключових торгових війн, яка і не лише торгових, які можуть статися в найближчі десятиліття. Просто Швеція – це один з ключових гравців по арктичному морському шляху. Всі розуміють, що з початком потепління арктичний шлях стане однією із головних альтернатив, одним з головних альтернативних морських шляхів у світі, а Швеція контролює один із величезних шматків цього шляху. Тому, звичайно, з цієї точки зору, з точки зору торгових шляхів, Швеція неймовірно важливий гравець на цьому полі в найближчі десятиліття. Панове, а давайте, от з'явилася інформація, буквально свіженька, про те, що насправді новим главою НАТО, новим генсеком може стати жінка. І навіть називається ім'я цієї жінки, це прем'єр-міністерка Данії Мета Фредеріксен. З Данією, до речі, в Україні останнім часом надзвичайно потужні і такі дружні зв'язки, зокрема в контексті підтримки Данії у військовому конфлікті. Так. І оця зміна керівництва НАТО, яка, можливо, станеться, можливо, не станеться, бо пані Мете вже чекають 5 червня в Білому домі, і це, може, буде розмова про щось важливе, можливо, якраз про контекст НАТО. Чи зміна керівництва Альянсу, вона вплине якось на просування України до шляху? Я думаю, що так. Я хотів би звернути увагу про те, що Данія є частиною літакової коаліції разом з Голландією. От Нідерланди і Данія зараз зайняли проактивну позицію. Вони будуть надавати літаки, і вони вже надають вишкіл нашим пілотам. Тому цей факт має значення. Друге, у нового керівника або керівниці НАТО буде величезна амбіція зробити важливий історичний крок для того, щоб, перше, Україна перемогла, і друге, Україна стала якомога швидше членом НАТО. Третє, я би звернув вашу увагу на вчорашню подію, нещодавно, коли президент Сполучених Штатів представив нового очільника Генерального штабу Сполучених Штатів Америки. Ним може стати, якщо Конгрес прийме цю кандидатуру, Чарльз, забув його фамілію, але людина, яка є пілотом, яка починала як пілот і який, ну, має величезний досвід, в тому числі в небі. У нього нальоту 3 тисячі годин, із яких 130 бойових годин. Тобто це пілот. І я думаю, що, ну, позиція Генерального штабу Сполучених Штатів Америки також буде ще більш потужною.
зважаючи на те, що у нас зараз з'являється літакова коаліція. Тому у ці два факти, дві нові особи, які з'являються у нас в інформаційному просторі, і будемо сподіватися, в найближчий час можуть стати також статусними фігурами з конкретними посадами в НАТО та в Генштабі Сполучених Штатів Америки, можуть принципово вплинути на розвиток подій, переможний розвиток подій в Україні для українських збройних сил України, для України, пан-європейського континенту і євроатлантичної спільноти з майбутніми десятиріччями нової перспективи взагалі для нашого континенту. Пане Олександре, ви до нас повернулися, так? Чи чуєте ви нас? Вітання. Хочемо почути вас. Вітання. Можна до вас те саме запитання? Да, говоримо зараз про можливу зміну керівництва Альянсу, про те, що навіть називають таку можливу нову очільницю майбутню структури. Це Мете Фредеріксен, яка є прем'єр-міністеркою Данії, і вже чекають на те, що вона зустрінеться з Джо Байденом 5 червня в Білому домі. І ми зараз міркуємо над тим, якщо така зміна керівництва відбудеться і оберуть саме пані Фредеріксен, то як це може позначитись на стосунках Україна-НАТО, на українській перспективі членства в Альянсі? Ну, оберуть того, кого оберуть. І, власне кажучи, будувати на те, хто буде, як і де. Ну, я думаю, що це важливо, звичайно, ця кандидатура. Але хто не був, це буде людина, яка відображатиме інтереси євроатлантичної солідарності, розумітиме ситуацію на російсько-українському фронті і відстоюватиме позиції тісної співпраці Брюсселя і Києва, впритул до того, що Україна має стати повноправним членом НАТО. Знаєте, дипломати, вони не люблять цих сослагательних наклонень, єслі, що, куди. Це більше до політологів питання. Ми дуже обережні в цьому, тому що має бути маса факторів щодо того, хто б це був. Але повірте, там будуть всі достойні кандидатури. Пане Олександре, давайте ще, ми сьогодні кілька разів згадували персону безпосередньо і президента Угорщини, і представника, головного представника дипломатії цієї країни. От Володимир Зеленський нещодавно заявив, що поведінка Угорщини, вона недоцільна для члена Північно-Атлантичного альянсу. Мовляв, дуже дивна ситуація, коли країна, яка є частиною збірної, яка грає за Росію, яка проти вступу України до Альянсу, тим не менш залишається членом НАТО. От ви погоджуєтесь з такою тезою президента Володимира Зеленського? Ні, ну, з президентом ми завжди погоджуємося, на то він і обраний президент, і за якого ми голосували. Тому що питання в тому, що Орбан фактично став прес-секретарем Кремля, озвучує московські наративи, блокує вступ України до НАТО. Це треба розуміти, що нам зараз поки що і НАТО спішить не потрібно, тому що вони просто нас заблокують, навіть якщо поставлять питання на голосування. Значить, там йде розмови про те, щоб приймати деякі рішення консенсусом більшості якоїсь там кваліфікованої і так далі, тому що всі бачать, що і на полі Євросоюзу Угорщина блокує деякі речі і так далі. Тому така кількість членів НАТО і Євросоюзу говорить про те, що треба, можливо, змінювати і процедуру голосування. Орбан постійно заявляє речі, які йдуть на користь Російської Федерації. Чи це випадково? Звісно, що ні. Ми знаємо, що з Будапешта не вигнали жодного російського розвідника. Це єдина країна НАТО і Євросоюзу, де не вигнали жодного російського розвідника. Значить, там вони активно працюють з політиками, бізнесменами, громадськістю, пресою. І, власне кажучи, маємо такий результат, що Угорщина у нас фактично презентує інтереси Російської Федерації в НАТО та Євросоюзі. Чи дратує це європейців? Звісно, що так.
Заяви щодо України дратують нас, звісно, остання з його заяв, що бідні українці, але, мабуть, їм не дано виграти у такої супердержави, як Росія. Пане Олександре, то ви чули про таке, що навіть, я от посилаючись на вашу колонку в одному з українських засобів масової інформації, ви тут пишете, що навіть є інформація про те, що Віктор Орбан навіть намагався домовлятися із Путіним про приєднання Закарпаття до своєї країни, якщо Росія переможе Україну і знищить українські збройні сили. Це, ну, є якісь підтвердження цієї інформації? Ну, тобто, це чутки, чи, ну, ви довіряєте цим джерелам? Ну, слухайте, дивіться, він же ж був перед самою агресією у Путіна, був задоволений цією розмовою, було видно, як він вийшов від Путіна під час прес-конференції. Якщо Будапешт вважає, що ця інформація не відповідає дійсності, а вона кричуща, вона, ну, просто має характер такого дуже серйозного впливу на всю систему відносин в Європі. Я про це говорю і пишу в багатьох українських, підкреслюю, я маю щоденні колонки в трьох європейських країнах, щоб ви розуміли, три європейські країни пишуть так. Мої матеріали. Ну, зараз це через день, а перші півроку війни щоденно в мене. Жодного разу офіційний Будапешт не спростував цієї інформації. А раз не спростовує, то це ще більше переконує в думці, що так воно і було. Так, а я ще розпочав тему, що остання його заява, що бідні українці не переможуть, то українці не бідні, а вільнолюбні, а, мабуть, Орбан – бідний політик, студія. Угу. Пане Вадиме, як тут краще протистояти політиці, яку сповідає Угорщина щодо перспектив членства України в НАТО? Що ми можемо протиставити, на вашу думку? Хотілося би почати відповідь на це питання, це з того, що в чому різниця між позицією Польщі, Словаччини, Румунії і Угорщини, ну, наших головних західних сусідів, з якими у нас є кордон. В принципі, поляки, чехи, поляки, словаки, румуни прекрасно розуміють про те, що якщо не стане України, вони отримають кордон із Російською Федерацією з усіма відповідними наслідками. Угорщина чомусь забула те, що у них відбувалося і в 44-45 роках, вони забули те, що було, як було подавлене повстання 53-го року, 56-го року. В принципі, чому вони це забули? Очевидно, все ж таки, через певні амбіції Орбана, який зрозумів, що він може бути маленьким фюрером в своїй країні. Але, тим не менше, давайте не забувати про те, що зараз потрібен просто нормальний, серйозний тиск на країни Європейського Союзу і НАТО, в даному випадку, щодо Угорщини, і вони змушені будуть йти на певні поступки. Якщо вони зрозуміють, що Україна виграє в цій війні, нікуди вони не дінуться, вони проголосують за вступ України до НАТО. Тому єдине, що нам потрібно продовжувати воювати, і, на жаль, нам це єдиний вихід із ситуації. Давайте поговоримо трошки про те, що Україна може альянсу, як Україна може посилити альянс безпосередньо. Пане Дмитре, розуміємо, що не лише нам потрібен захист, а й Україні потрібні наші знання, військовий досвід, і Україна зараз взагалі... НАТО потрібні українські знання. НАТО, так. Давайте поговоримо трошки про це, які аспекти найголовніше ви бачите у тому, що отримає альянс у випадку вступу України. Ну, по-перше, тактичні стратегічні рішення, які робить наш генеральний штаб, які демонструють наші збройні сили, на різних рівнях дають неймовірну інформацію для наших країн-партнерів, для Сполучених Штатів Америки, для країн НАТО, ну і загалом для НАТО. Це перше, що ми даємо. Друге, іде використання того озброєння, яке не завжди зрозуміло, як воно може бути використане. І Україна, і Збройні сили України якраз показують, як це озброєння може використовуватися. Третє, я думаю, що також використовуються нові технології, які також застосовуються сьогодні нашими Збройними силами і показують країнам-членам Альянсу, що відбувається. Четверте, ППО України показує неймовірні можливості
застосування того обладнання, яке нам надають, ППО-обладнання, яке показує також неймовірні результати, тому що спеціалісти говорять, що ну, процент збиття таких ракет може бути 80-85%. Українські ППО показують, що доволі часто вони дають 100% результат. Тобто тут техніка західна і вміння українських військових. Вміння, да, тобто вишкіл і підходи до використання. Знову ж таки, креативні підходи до використання саме українцями. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати. І ключове, головне, Україна стала щитом захисту Європи, пан-європейського континенту від цієї орди, яка би не зупинилася на Україні. Тобто ми повторюємо цю тезу знову протягом нашої програми, що якщо би пала Україна, то Росія пішла би далі на країни пострадянського простору і простору Варшавського блоку. Тому це зараз країни НАТО. І тому ну, фактично Україна, що вона дає, вона захищає НАТО від нападу Росії, від прямої агресії Росії проти країн-членів НАТО. Тому це ключові позиції, які Україна сьогодні демонструє. І Україна є абсолютною цінністю для країн НАТО і для самого Альянсу. Тому питання про членство України в Альянсі, воно, я думаю, що просто беззаперечне. Україна буде членом НАТО. Інша справа, яким чином, в який спосіб і коли. І тут дійсно потрібна позиція Сполучених Штатів Америки, яку ми очікуємо. От, знову ж таки, я процитую Вадима Денисенка, який сказав, що є заяви вже певні американців, які говорять про те, що від них слід очікувати певних заяв протягом цього саміту в Вільнюсі. Будемо сподіватися на якісь двосторонній договір, який забезпечить, дасть можливість цієї безпеки України протягом цієї війни і якнайшвидше доєднання України після війни до Альянсу. Зрозуміло. Панове, у нас лишається буквально 3 хвилинки, а отже, по хвилинці на кожного. Пане Олександре, давайте трішки вже будемо підбивати підсумки, але все одно не можу вас не запитати про те, що отримає НАТО. Зрозуміло, що Україна отримає, але що отримає НАТО, якщо Україна вступить в нього? Ну, ми маємо нагадати і продовжити тему, що тільки що прозвучало, що, наприклад, гіперсонічну зброю вперше збили українці, так, за допомогою зброї, яка була надана тими ж американцями і так далі. Це вперше. Так, і це не один кінжал, їх, а цілих 7. Це коштує дорого. Я думаю, що і рішення по F-16 було прийнято набагато швидше після того, як ми продемонстрували ефективні застосування цього виду озброєнь, про яке ми, до речі, просили досить довго. Тому додана вартість у нас до Альянсу серйозна, тому що вступає армія одна з найбоєздатніших в Європі з високим моральним духом. Армія, яка готова захищати не тільки свою країну, а фактично і всю європейську спільноту, і європейські цінності від фактичного вторгнення, можливого вторгнення євроазіатської орди і ідеології неандертальства, яке зараз пропагується в Москві. Сподіваємося, що після перемоги України, звісно, все зміниться, політична ситуація в Москві. Цього треба вимагати союзниками, дотискати ситуацію, щоб в Кремлі відбулись корінні зміни, інакше там ситуація може знову повторитися. Ну, а врешті-решт, ми сподіваємося, що Україна стане не тільки успішною в військовому плані, а й в економічному плані. Цього бажає український народ. Дякуємо дуже. Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, був з нами. Дякуємо вам. Пане Вадиме, наостанок хвилинка теж є. Дивіться, от заступниця державного секретаря Сполучених Штатів з політичних питань Вікторія Нуланд заявила, що на саміті НАТО у Вільнюсі Україна може сподіватися, цитую, на більш чітке висловлювання того, що ми вже казали. Тобто, ну, новин не анонсують. Пан Вадим Денисенко, ймовірно, до нас долучиться пізніше. Пане Дмитре, підсумовуючи для наших глядачів, тобто, чого будемо очікувати? Щось, от заява пані Нуланд про те, що ми знову почуємо просто більш чітко те, що нам вже казали, якось вона не надихає? Так, ну, по-перше, дійсно, ми будемо сподіватися, що буде чітка позиція, коли Україна стає членом НАТО, за яких умов. Раз.
І причому, я думаю, що має бути покроково проговорено, що буде робити НАТО, що буде робити Україна для реалізації цього плану. Друге, я дуже сподіваюся, що буде міждержавний договір Україна-Сполучені Штати Америки, який буде давати гарантію України, в тому числі безпековий ядерний зонтик, протягом цієї війни до закінчення війни, до перемоги України. З тим, щоб після перемоги Україна в якнайшвидший термін стала членом НАТО. От я буду сподіватися, що саме таку позицію проговорить Сполучені Штати Америки, і саме таку позицію в тому числі, в тому чи іншому вигляді буде підтримувати Україна на цьому саміті і в подальшому процесі, і протягом війни, і по її закінченню, коли Україна стає членом НАТО. Будемо на це сподіватися. Дмитро Васильєв, політичний консультант, завітав до нас сьогодні у студію, говорив про перспективи членства в НАТО, та скайпом до нас долучався Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього. Дякуємо, надзвичайно. Рухаємося далі. Під приводом так званих медоглядів окупанти планують вивозити українських дітей з тимчасово окупованої Луганської області до Росії. Про це повідомляють у центрі нацпротиву. Жодних медичних оглядів реально не проводиться, але дітям ставлять вигадані діагнози і використовують це, щоб вивести їх на лікування до російських медзакладів. У центрі додають, уряд країни-агресора у 2023 році виділив понад 1 400 000 рублів на проведення так званих профілактичних медичних оглядів. Від початку повномасштабного вторгнення, за даними сайту «Діти війни», росіяни незаконно депортували до Російської Федерації та тимчасово окупованих територій понад 19 тисяч українських дітей. Самі ж російські пропагандисти називають в рази більші цифри, за різними даними, до 300 тисяч. Українські посадовці, правоохоронці та правозахисники вже ідентифікували місце перебування понад 12 тисяч викрадених, однак повернути станом на початок травня вдалося лише 364 дитини. Примусове переміщення дітей – частина геноциду українського народу та порушення Женевської конвенції. Саме такі дії в очах міжнародної спільноти стали одним із найтяжчих злочинів цієї війни. Як наслідок, саме через викрадення дітей Міжнародний кримінальний суд видав ордер про арешт російського президента Владимира Путіна. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучається до нас. Пане Геннадію, вітаємо. Вітаю вас. Пане Геннадію, бачимо, що росіяни навіть не приховують своїх злочинів щодо українських дітей. Уповноважена з прав дитини, яка в Російській Федерації, яка отримала такий же ордер на арешт, як і Володимир Путін від Міжнародного кримінального суду, навіть нещодавно похизувалася, що в неї нам вдається перевиховувати дитинку, яку вона, сина, якого вона нібито всиновила в окупованому Маріуполі. Вона раніше жалілася, що він, значить, бігає за однолітками в Росії і кричить «з'їм москальонка», а тепер ніби вдалося якось позбавити його впливу української пропаганди, як то кажуть, повноважена з прав дитини у Росії. Насправді це було б смішно, якби не було так сумно, а утім те, що навіть не приховують російські окупанти, навіть після вироків і Путіну, і цій Біловій, своєї безпосередньої участі у таких злочинах, як викрадення ще й промиття мізків російською пропагандою, про що може свідчити? Вони розуміють своє абсолютно безкарність? Сьогодні так, бо сьогодні мова не йде про наявність вироків, мова йде про наявність ордеру на арешт. Тобто це є передумовою взагалі початку процесу. На сьогодні, грубо кажучи, порушено кримінальну справу, Міжнародний кримінальний суд виписав ордери, і ці особи мають бути затримані, доставлені до суду, і вже там буде і має вирішуватися питання щодо їх винуватості і потім постановлення вироків. На сьогоднішній день РФ веде таку політику, що будь-яка міжнародна організація, міжнародний інститут, який засуджує їх дії, позбавляється їхньої участі. Тобто вони слідкують за тим, що хто говорить, і потім, наприклад, як з Ради Європи і ряду інших інститутів, вони виходять у випадку, якщо, на їх думку, вона демонструє недружню позицію або в нашому розумінні правильну проукраїнську позицію. У цьому зв'язку вони дійсно виходять із того, що нічого їм за це не буде, і ведуть себе відкрито в цьому сенсі, незважаючи на те, що фактично Міжнародний кримінальний суд сьогодні розслідує саме питання
зґвалтування, викрадення дітей. Тому що треба звернути увагу на те, що будь-яких інших кримінальних міжнародних проваджень по керівництву РФ на сьогодні не існує. Існує єдине провадження щодо викрадення дітей. І, власне, вони продовжують цим займатися абсолютно відкрито, зухвало, в тому сенсі, дійсно розуміючи, що, на їх думку, їм нічого не загрожує і вони перебувають у безпеці. Пане Геннадію, з того, що вам відомо, до яких ще способів вдаються росіяни, аби вивезти українських дітей, аби їх депортувати? Почули про те, що вони під приводом лікування, оздоровлення їх вивозять, таким чином обманюючи дітей, які дітей і батьків, які залишаються на окупованих територіях. Що ще вам відомо? Які приклади? Прикладів надзвичайно багато, і в тому числі під приводом евакуації від відповідно бойових дій, які власне РФ і розв'язала. Десь місяці півтора, може два тому, була публікація в The Guardian, коли мова йшла про сім'ю з Маріуполя. Чоловік проходив так звані фільтраційні заходи, а в той час його троє дітей, якщо я не помиляюсь, були перевезені до Російської Федерації разом з багатьма іншими дітьми українськими. І там потім, після того, як він з горем пополам пройшов ту фільтрацію за декілька місяців, він по всій Російській Федерації шукав дітей, боровся з їхніми бюрократами. В підсумку, як зазначала Guardian, йому тих дітей віддали, що є поодиноким, але в цьому випадку позитивним прикладом. Це історія Євгена Можового, справді маріупольця, батька одинака, у якого троє неповнолітніх діток, їх справді вивезли спершу, якщо не помиляюсь, Донецьк, потім в Москву, і він дивом, він пішки йшов дуже багато кілометрів, сотні кілометрів після того, як звільнився з фільтраційного табору, і справді дивом зміг порятувати своїх дітей, і зараз вони мешкають в Литві, якщо не помиляюся. Але такі випадки щасливого, успішного визволення дітей, вони, на жаль, поодинокі. Що зараз робиться в цьому напрямі? Що робить держава? І як діють самі батьки для того, щоб порятувати своїх діток? Держава робить все, що може. Існує ряд політичних заяв, і парламент озвучував вустами Давида Архамії, і президент Зеленський, і уряд, і уповноважений лубінець з прав людини. Тобто всі так чи інакше зробили на сьогодні і роблять, продовжують робити все, що можна. Зокрема, результатом цього всього було порушення кримінальної справи в Міжнародному кримінальному суді, що є абсолютно безпрецедентним по відношенню до лідера ядерної держави. Такого в історії світу не було. Я оцим прикладом про публікації в Guardian нашого громадянина, який таки зміг дітей забрати, хотів сказати наступне, що є ще один трек, який використовується досить мало. Звичайно, не всі, безумовно, не можуть не потрапити на територію РФ і шукати там своїх дітей, але принаймні в листуванні сьогодні можна спробувати робити певні запити і заяви, конкретно від батьків. До чого я це кажу? Якщо, наприклад, відповідно там голова санаторію чи поліцейські. Запити куди? Уточніть, будь ласка. Це мають запити бути до російської сторони, правильно? До російських правоохоронних органів, до їхніх якихось закладів, так, медичних? Так, максимальна кількість запитів до всіх, кого можна, з боку посадовців РФ. Звичайно, це прямим наслідком не буде мати повернення дітей, але що тут може відбутися? Кожен чиновник, відповідно, який підписав відповідь або не відповів на такий запит батька або матері української дитини, яка перебуває на території РФ, він, по суті, також стає співучасником, задокументованим співучасником відповідних протиправних дій. Тобто це може до певної міри похитнути їх бюрократичну систему в тому сенсі, що кількість відповідно відповідальних людей за те, що робиться з українськими дітьми, буде експоненційно зростати. Mm-hmm. І, власне, це може викликати в тому числі певні протести, хоч і не гласні, але mm-hmm. певні саботажі з боку. Тобто кожен має підписатися особисто під певним листом, під певним запитом, або просто не відповісти на нашу заяву. І таким чином ми можемо вже говорити про те, що він буде відповідальний, він не зможе нікуди поїхати, в нього буде розшук міжнародний, такого плану дії. Тобто тут я не чув, щоб наша держава централізовано збирала от такого плану батьків і цілеспрямовано бомбардувала офіційними запитами від них саме органи влади Російської Федерації для того, щоб документувати якомога більше причетних до цієї ситуації. От цей напрямок, мені здається, досить перспективним. Він, звичайно, післязавтра не призведе до результату, але це є. Але матиме накопичувальний ефект, правильно? І так, чи інакше, так чи інакше, навіть якщо вони будуть ігнорувати, то я так розумію, медійно це все одно десь коли з'явиться неодмінно.
Так, якщо сотні тисяч російських чиновників будуть відчувати свою причетність до того, що міжнародне співтовариство вже однозначно вважає злочином, це на їх якості державного управління точно в кращий бік не позначиться. А це, власне, нам вигідно на сьогоднішній день. Пане Геннадію, повертаючись до обговорення персони цієї уповноваженої з прав людини Російської Федерації, нещодавно вона дала інтерв'ю американському ЗМІ, і там заявила про те, що, мовляв, ми дітей евакуюємо з небезпечних територій. Щоправда, журналістка одразу сказала, що згідно, якщо не помиляюся, однієї з конвенцій, то евакуйовувати неповнолітніх можна лише на територію третіх країн. От взагалі цей аргумент, який використовують росіяни, мовляв, ми рятуємо дітей в юридичній площині, ми рятуємо їх і вивозимо до себе там в глиб, там, не знаю, в Сибір, для того, щоб там проводити з ними якісь політінформаційні навчання. Взагалі, оцей вивіз дітей з території, де ведуться бойові дії або де реально небезпечно, до себе в країну, в глиб її, наскільки це в юридичній площині може бути аргументом, ну, типу, на захист окупантів? Це може бути аргументом, але у випадку, якщо ці люди опиняться на лаві підсудних. Тобто сьогодні, враховуючи, що вони просто уникають процесу юридичного, будь-які їх аргументи з їх вуст мають сприйматися суто як медійна складова. Тобто, да, багато хто, на жаль, на сьогодні в країнах Латинської Америки, країнах Африки, країнах Південно-Східної Азії, вони такого плану аргументи сприймають. Наприклад, індійська преса, нам відомо, що пише багато про це. Тобто вони використовують це як елемент комунікації або пропаганди з світом, який, відповідно, не доєднався до понад 50 держав, які ввели санкції, і вони таким чином комунікують ситуацію зі суспільством, продовжуючи риторику про поганий Захід, про те, що вони здійснюють антиколоніальну політику, ну і так далі, такого плану моменти. В цьому сенсі юридично це на сьогодні не має будь-якого значення, тому що ці аргументи не висловлюються з лави підсудних. От на лаві підсудних за процедурою Міжнародного кримінального суду так вони будуть мати право на захист, і так вони будуть мати право відповідно висловлювати щось на підтримку своєї позиції. Але до цього часу це суто медійна комунікаційна стратегія їхньої влади, і мова не йде про суд, про юридичний процес, мова йде про намагання зберегти певних союзників або принаймні нейтральних країн, які відповідно не доєднуються, зокрема, до антиросійських санкцій. Пане Геннадію, можна я вас ще раз питаю про те, власне, що собі дозволяє не тільки вивозити, а робити подальшому з дітьми Російська Федерація. От вони говорять про те, що під приводами всіляких медичних оглядів, профілактичних медичних оглядів, вони вивозять наших діток до себе на території. Зрозуміло, що вивозити – це вже є порушенням міжнародних норм, це вже є порушенням будь-яких прийнятних законів. Але там, уже на території, вони проводять певні маніпуляції з дітьми, вони їх медично оглядають, ми насправді не знаємо, що вони з ними там роблять. Вони поселяють їх в невідомі нам заклади з невідомими умовами, вони їх поселяють в невідомі прийомні так звані сім'ї. Чи варто детальніше розглядати кожне з цих порушень і якось його юридично так само фіксувати? Безумовно, така задача має стояти, але треба розуміти, що технічно це зробити надзвичайно складно. На сьогодні будь-які незалежні органи, окрім, можливо, Комітету Міжнародного Червоного Хреста, який діє під прапором Організації Об'єднаних Націй, не отримають в будь-якому випадку доступу до відповідно дослідження умов, або відповідно в яких знаходяться діти, або моніторингу того, що з ними роблять. Тому саме звернення до Міжнародного Червоного Хреста в цьому випадку може бути хоч якось ефективним, але якщо інформація, в тому числі за лінією розвідки, надходить до української правоохоронної системи, вона безумовно має фіксуватися і, як ви вище сказали, на майбутнє відповідно лягти в основу можливо і обвинувальних вироків відповідальних посадових осіб. Отже, маємо все детально фіксувати. Якщо нас чують батьки діток, які зараз знаходяться в Російській Федерації, які туди депортовані, будь ласка, дослухайтесь до поради Геннадія Дубова, пишіть запити, не зволікайте. Звичайно, співпрацюйте в цьому плані з державою, але так само не сидіть, поклавши руки. Реагуйте і
і рятуйте, бо це ваше рідне. Геннадій Дубов, кандидат юридичних... У нас є ще буквально, підказують нам, що нам в нас ще є дві хвилинки буквально. Пане Геннадію, давайте от детальніше зосередимося саме на рекомендації, які ви могли надати родичам, чиї діти потрапили на територію Російської Федерації. От буквально, якщо резюмувати, можливо, зараз просто заакцентуємо увагу наших глядачів на цьому. А можна я ще попрошу від себе також рекомендації діткам, які там, особливо так, підліткам, які так само, і ми знаємо ці приклади, що дітки самі виходили на зв'язок, знаходили шляхи, просто неймовірними зусиллями, звичайно, знаходили шляхи, щоб зв'язатися з українською стороною, з українськими правозахисниками. Ми ж знаємо, кілька таких діток зуміло повернутися навіть в Україну. От поради, так як Олексій сказав, батькам, детальні поради от таким діткам, які знаходяться там і теж можуть щось робити, і сподіваємося, вони нас якось почують. Дві хвилинки буквально, дякую. По-перше, дітям, як і батькам, головна порада – це надавати про свій стан, місце перебування і інші обставини максимальну кількість інформації. Батькам передавати таку інформацію до компетентних органів України – це правоохоронні органи, будь-які. Вони спрямують за належністю потім ці відомості, куди треба. Це уповноважений Верховної Ради України з прав людини. І інші, куди зможете достукатися, скрізь направляйте інформацію, щоб вона була в єдиному центрі. Власне, те, що ми казали вище, пробувати самостійно або за допомогою координації держави направляти максимальну кількість запитів через органи поштового зв'язку до органів влади РФ з вимогами прямими повернути дітей, які були незаконно позбавлені волі, власне, під приводом того, що їм проводять медичний огляд. Ну, власне, в найбільш загальному сенсі це все, і лише побажати дітям берегти себе і повернутися до нас. І це теж важливо, насправді, щоб, звичайно, ви давали про себе знати, ви шукали шляхи порятунку, але ваша безпека, ваш стан вашого здоров'я, ваше життя, воно має бути стояти на першому місці, не забувайте про це, бо ми віримо, що всі українські дітки повернуться, але ми хочемо, щоб вони повернулися живими, здоровими, бо вони наші. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нашого ефіру. Друзі, останні дві години з вами була Катерина Деркач, Олексій Гоман. Говорили про перспективи вступу України до НАТО і про отримання західних винищувачів. Тому залишайтеся із нами, ефір триває, далі теж буде цікаво.